Полтавщина прощається зі своїм героєм, солдат Потапенко Сергій Іванович. Народився 21 травня 1976 року. Проживав у місті Полтави Полтавської області. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 14 липня 2024 року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.